Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Підпишіться обов'язково на наш канал. Будете знати більше, бачите далі. І почуєте найважливіше від наших гостей. Сьогоднішній наш співрозмовник, народний депутат від партії «Слуга народу» і член комітету, найважливішого парламентського комітету з питань оборони, розвідки Федір Веніславський. Пане Федоре, вітаємо, слава Україні! Вітаю вас, героям слава. Пане Федоре, напевно, почну зразу з найтакого гарячішого, найважливішого з фронту. Вже бойові офіцери і солдати підтверджують, на жаль, сумний факт, що на деяких ділянках фронту є хороша кон'юнктура доброї далекобійної артилерії. Там три сімірки, там Арчер стоїть, розказують. Але доводиться дуже економити. Каже, ми за добу можемо там дати прицільно після розвідки, ну, 20-30 залпів. І вони так і кажуть, а це ні про що, бо тому з там того боку тисячі прилітають. Нема просто чим стріляти, є з чого. От в цьому випадку хоч якесь швидке рішення на горизонті бачите ви в вашому комітеті? Впевнений, що ви не раз заслуховували, розглядали це питання? Ну, говорити про те, що буде швидке рішення, це надто оптимістично, але над цим працює і Міністерство стратегічних галузей промисловості, і ціла низка підприємств оборонної сфери. Вчора буквально у нас було виїзне засідання комітету якраз по кільком важливим підприємствам оборонно-промислового комплексу, які в тому числі і займаються виготовленням того, про що ви зараз запитуєте. Тобто, і ми бачимо, динаміка гарна, ми бачимо, що є, скажімо так, істотні здобутки в виробництві боєприпасів, пострілів до великокаліберної артилерії далекобійної. Але це, звичайно, не покриває всі ті потреби, які на сьогоднішній день мають наші військові. Але, знову ж таки, ми маємо розуміти, що запаси саме таких 122-х, 152-х калібрів, 155-х калібрів, вони в світі вже фактично виснажені. І от з минулого року починається інтенсивна робота щодо розвертання виробництв саме таких великих калібрів на території Східної Європи. Там також непогана динаміка. Але знову ж таки треба розуміти, що наші партнери, які нам надають ці види боєприпасів, вони дивляться на перспективу, і оскільки вони нам віддали навіть зі своїх складів, вони насамперед переймаються тим, щоб поповнити свої запаси. Почали думати про себе, та, але подивіться, от коли ви заслуховуєте, ми ж розуміємо, що тут нам треба подвійну задачу вирішувати. І совдепівський калібр 152-й якось звідкись або брати, або самим робити, або 155-й випрошувати, не знаю, вже там в Південної Кореї, в Сеулу, щоб давали вже. Ну, на превеликий жаль, знову ж таки, Росія використовує ті країни, які є сателітами, і отримує від них боєприпаси. Мільйонами? Ми користуємося тими можливостями, які нам надає підтримка в форматі «Рамштайн», взагалі країн НАТО. Але ще раз підкреслюю, що, ну, на превеликий жаль, дуже швидко наростити виробництво і збільшити виробництво таких потрібних калібрів, ну, це не проста задача, але над нею працюємо і ми, працюють і наші партнери. Тому я думаю, що ситуативно ми зараз зможемо протистояти навіть переважаючим в кількості артилерійським обстрілам, але в перспективі я маю надію, що ми зможемо конкурувати на рівних щонайменше, можливо, і навіть вийдемо вперед. А чому ми весь час вживаємо це слово в перспективі? Я просто вже пам'ятаю, за, як то кажуть, не злопам'ятний, але всі ходи записані. Скільки вже нам років обіцяють, що ми будемо мати власний завод по виготовленню снарядів? Хто нам тільки не обіцяв його побудувати, добудувати, а віз і досі там? Чому так? Ну, над цим питанням також ми вчора, до речі, з представниками Міністерства стратегічних галузей промисловості мали дискусію. Є кілька пропозицій, вони, ну, не завжди, скажімо так, задовольняють Україну, тому що, ви ж розумієте, побудувати повністю боєприпасний завод – це, на превеликий жаль, навіть не десятки, а сотні мільйонів доларів. Там, ну, за різними оцінками, там це від там, скажімо, півмільярда до півтора мільярда, в залежності від потужності і так далі. Але тут треба
розуміти, що постріл, який складається там власне з гільзи, там з самого снаряда, з також має дуже велику складову, це пороха. А спеціальна хімія – це те, що в світі виробляють країн, яких можна перерахувати на пальцях однієї руки, на превеликий жаль. І конкуренція в сфері поставки спецхімії, яка використовується у боєприпасному виробництві, це ще одна дуже колосальна проблема. І сам завод по будівництву цієї хімії, він вартує стільки, що, я думаю, Україна найближчими роками його точно не потягне. І тому, це все має, знаєте, таку ланцюгову реакцію. Тому що, якщо, наприклад, певні, я не буду зараз говорити для того, щоб не... скажімо так, не давати можливості комусь протидіяти, але, скажімо так, певні номенклатури за час 2 років війни зросли у вартості, ну, не то ж там на 10-20-30%, а в рази. Наприклад, там щось коштувало $50, зараз це коштує вже біля $200. Ну так, кон'юнктура відповідно, ринок, тут теж ринок. Ринок озброєнь, він такий самий ринок, як ринок наркотиків, там не знаю, чому чого. Те, що ми працюємо разом з Міністерством стратегічної галузей промисловості, наш комітет, ми працюємо з нашими західними партнерами, шукаємо джерела фінансування. Проблема вся опирається банально, це гроші. Добре, але є ще проблема, наприклад, іншого гатунку, я не можу її зараз пояснити, але ви точно маєте відповідь на комітеті, напевно ж, дізнавалися. Було анонсовано серйозне виробництво дронів, не так як виробництво, як те, що вони швидко підуть на фронт. Я говорю про армію дронів, я говорю про те, що фактично перший місяць нового року мав бути законтрактований Міністерством оборони великі партії від різних виробників, сьогодні спілкувалися з командиром роти ударних БПЛА прямо на Бахмутському напрямку. Він каже, так як було в листопаді, в грудні, так і зараз. Тобто 50 на 50, щось від держави, 50 від волонтерів, і самі вони збирають. А ми потім поцікавилися, чи є оці контракти, і виявляється, от лютий вже на дворі, не видно тих контрактів, яким міністерство закупляло ці дрони. Чи ви вже їх слухали? Що? Як вони пояснюють? 1.5 місяці пройшло, контрактів нема. Ні, ну тут не зовсім так, тому що є контракти тривалі, які ми заслуховували і Міністерство стратегічної галузей промисловості, Міністерство цифрової трансформації, яке безпосередньо опікується питанням безпілотних, скажімо так, систем різноманітних. І, ми бачимо, що кількість тих пропозицій і кількість виробників, які це поставляють, вона має задовольняти потреби наших Збройних сил. Але є проблеми певні в логістиці, про які говорив і президент, коли на складах ми маємо швидше поповнення, ніж воно доходить до військ. І тут є проблема, якраз на яку ми звертали увагу і військового керівництва, і логістичних командування логістики. І я думаю, що якраз нове керівництво Збройних сил України це питання буде вирішувати значно швидше. Тому що дійсно деколи ми маємо запаси, але у військах ми не маємо того, що вкрай потрібно. Це стосується не лише безпілотних систем, це стосується і деколи навіть боєприпасів і мін, які на підприємствах є, але до військ вони доходять чомусь трішки довше, ніж би це мало відбуватися в умовах воєнного стану. Тому в нас на цьому тижні ми плануємо провести за результатами нашого виїзного засідання, вчорашнього засідання в форматі офлайн комітету, і я думаю, ці питання в тому числі ми будемо розглядати, тому що ми багато цікаво побачили, і з точки зору того, що потрібно нашим Збройним силам, у нас виникають такі питання. Пане Федоре, але тут якраз така ситуація. Вже було перше засідання Ставки Верховного Головнокомандувача після змінених нових командувачів напрямків родів військ і Головнокомандувача ЗСУ. Отже, разом сіли. А от проблема з логістикою, вона давня. Я маю на увазі, може тут проблема не так в конкретних персоналіях, які сидять в логістичних військах, а може тут як щось в системі треба міняти, як каже анекдот про сантехніка, яких завжди садили в тюрму, кажуть, бо сантехнік приходив, казав, треба міняти систему. Може там система якась дурнувата? Ну,
Частково і це має місце, про що ви зараз говорите, тому що ми, на превеликий жаль, не перейшли ще на таку оперативну, скажімо, комп'ютеризовану систему обліку боєприпасів. Тут є і питання державної таємниці, і питання безпеки, і захищеності електронних комунікацій. Але одна з таких дуже важливих напрямків розвитку поставок – це якраз максимальна цифровізація оцих всіх процесів для того, щоб не перекладати бумажки, папірці і підписувати, і обмінюватися і так далі. Але на сьогоднішній день, на превеликий жаль, знову ж таки, ми маємо ще все-таки в паперовій формі дуже великий обсяг документообігу, і це часто гальмує. Тому я думаю, на комітеті ми і це питання будемо також намагатися штовхнути, щоб воно переходило в більш таку оперативну модель управління поставками. До речі, якщо вже ви так трошки відволічаємося від вас, як від політика з досвідом, хотів спитати, от фактично зміна військового керівництва, ну, Залужного, якого призначав Верховний Головнокомандувач Зеленський, якого відставляв, якого і нагородив зіркою Героя України, це все була команда, так чи інакше, Верховного Головнокомандувача, команда президента. Так Залужного виштовхали в політику, чи він все-таки залишається в тій самій команді військового керівництва? Ну, я зараз не можу вам сказати. Як вам здається, просто з досвіду вашого? Залужно, я думаю, що пропозиція президента залишитися в команді і забезпечувати спільними зусиллями результат, на який працює вся країна, не лише військово-політичне керівництво. Тому я думаю, що, ну, на мій погляд, досвід і готовність генерала Залужного до роботи на подальшому, вона, ну, мала б стимулювати його залишитися в команді. Але зараз я не можу вам сказати. Я думаю, що про політику говорити, якщо ви запитуєте якраз як з точки зору політичних якихось конфігурацій в майбутньому, то, ну, для мене, як для конституціоналіста в минулому до парламентському житті, на сьогоднішній день питання це абсолютно очевидне. І, ну, говорити про якісь політичні процеси до завершення війни точно підстав немає правових, тому я не думаю, що зараз буде хтось з генералів, які були зміщені з тих чи інших постів, починати займатися політикою. Я собі уявляю вас як теоретика конституціоналіста, ваші дискусії заочні, які ми не бачили із головою Верховної Ради Стефанчуком, який раптом в Конституції колись побачив проведення виборів за дії воєнного стану. Уявляю собі ваші дискусії, може колись напишете в спогадах, як це було за кулісами. Добре, повертаємося до сьогоднішнього дня. Пане Федоре, от зараз ви достатньо резонансним в суспільстві є будь-яка корупція на фоні оборонки. Ну, вона найбільш болить, бо всі це розуміють, бо вона коштує крові. І от тут є два кейси, які не отримали ще відповіді, а суспільство їх вимагає. Була оце дуже підсвічена в медіах історія Гринкевичів з їхніми всіма тими спробою дати хабарі за те, щоб закрити корупцію. От, ви знаєте, так? От і Ромка напівголого сина ловили в Одесі, решта всі були так чи інакше заарештовані майно. Все логічно, все показано, є, суд має дати відповідь на всі ці звинувачення, але жодного прізвища з Міністерства оборони, яке з другої сторони візувало і підписувало ці корупційні контракти, не названо, ніяких підозр, нічогісінького. Виходить якась така розбалансування. Гринкевичів там, значить, ми затримуємо, а хто їм то все відсипав, не рухаємо. Чи може на комітеті ви так під таким кутом це розглядали, чи може ви щось більше знаєте? Ні, цей кейс ми на комітеті не розглядали, але питання, коли мова йде про досудове розслідування, воно, знаєте, перебуває все-таки трішки іншому вимірі. Тобто є процесуальні якісь норми, і деколи інформацію можливо передчасно давати, коли йдуть ще слідчі дії, оперативно-розшукові, можливо, дії виокремлені якісь провадження. Я зараз не можу вам сказати. Тому, ну, вам нічого не доповідали силовики, принаймні, щоб ви розуміли. Цього питання ми не розглядали. Є ще одна ситуація. Вчора суд таки виніс рішення на вимогу прокурорів. Я маю на увазі одного такого дуже цікавого персонажа. Ми його пам'ятаємо давно. Він представляв команду Януковича в Криму, він був міністром там туризму і потім раптом виринув керівником департаменту. Я про Лієва, який вчора отримав вже за першим рішенням суду буде отримуватися, має можливість вийти під заставу 50
30 мільйонів. І це дуже підсвічена історія, як Ліїв з партнерами львівським «Арсеналом» дурили Міністерство оборони фотками. Там були закупівлі, які на 100% були передоплачені, закупівлі мін, зокрема, до наших мінометів. Замість них Резнікову, міністру на той час оборони, показувалися фотографії, потім кудись воно поїхало на Балкани, потім йому висилали фотографії Ліїв на фоні зарядів в Хорватії, і ще чехи з'явились там, а в результаті це фактично кричуща корупція, і дурили і міністра оборони, і так далі. Ну от по цій історії, напевно, вже якісь висновки можна зробити, бо вона вже має відкриту частину. Ну, на превеликий жаль, знову ж таки, ми маємо це неподинокий випадок, коли намагаються окремі негідники на оборонних закупівлях під час війни заробляти гроші. І багато тих кейсів, які на контролі в комітету, які ми, отримуючи інформацію в закритому режимі, також з листами чи запитами з обмеженим доступом намагаємося, скажімо, стукнути в обійми правоохоронців, вони також розглядаються. Тому що є питання і по закупівлі там автомобілів по завищеній ціні, є питання про те, що боєприпаси для членів комітету нашого, знаєте, доходить деколи до такого, напевне, навіть анекдотичного в поганому сенсі слова ситуації, до анекдотичної, коли виходять на членів комітету оборонного з пропозиціями там якісь партнери говорять, що ми готові, я там фантазую, поставити там боєприпас за 2 тисячі чи за 2,5 тисячі, а потім ми це все перенаправляли до тих посадовців Міністерства оборони, в тому числі до тих прізвищ, які вже звучали, і потім бачимо, що по тому напрямку не рухається, але з іншого боку приходять інші і говорять, що ми готові це купити, але трошки за іншими схемами і так далі. І це ми також всю інформацію даємо правоохоронцям, але це сфера компетенції їх, тому що, знаєте, дуже багато таких, дуже багато делікатних моментів, коли ми не можемо, як народні депутати, бути переконаними, що та пропозиція, яка надійшла до нас, вона 100% підкріплена відповідними складськими запасами боєприпасів, чи оці з боєприпаси справні, чи ще щось і так далі. Угу. Тому є процедура, коли включаються військові, коли включаються представники Міністерства оборони, військові аташе, аташе з питання оборони, і досліджують, а потім виявляють, що не завжди так, як на перший погляд, відбувається. Але те, що ми маємо приклади, коли на наше переконання суб'єктивне можна було б купити дешевше, ми купуємо дорожче, і ніби та сама продукція. Оце питання ми адресуємо правоохоронним органам. Але тут вже все виключно в сфері компетенції відповідно до Державного бюро розслідування. Так, але контролююча функція є в парламенту. У вашому комітеті контролююча функція дуже чутлива і дуже важлива для нас. От як контролююча функція, просто може, ви можете не називати, але можете підтвердити, що вам називали принаймні прізвища, бо оці корупційні схеми, вони як танго, вони вимагають двох, щоб танцювати. І коли нам кажуть з тої сторони, наприклад, Ліїв, то з тої сторони нам нікого не кажуть. Коли нам показують схему Гринкевичів з одної сторони, нам не кажуть, хто з другої. Вам, як контролюючі функції парламенту і комітету, хоча б кажуть підозрювані прізвища, ви їх знаєте, просто не можете назвати, чи і вам навіть не кажуть? Дивіться, все залежить від конкретних справ. Деяких ми знаємо прізвища, деяких ми не знаємо, тому що навіть коли ми запрошуємо представників органів досудового розслідування на комітет, вони також посилаються, як і для широкого загалу, на таємницю досудового розслідування, і вони цю інформацію навіть нам в закритому режимі надати не можуть, тому що вони, по-перше, наш комітет не профільний щодо правоохоронних органів. Ми можемо лише Службу безпеки як підконтрольний орган запитати, і в закритому режимі вони нам більше інформації надають, але вона частіше носить більш оперативний, ніж процесуальний характер. Бачите, тут є подвійна сторона. З одної сторони, звичайно, що це діють правоохоронці, і це ніби не ваш комітет, але, наприклад, це стосується нацбезпеки, і це точно те, що ваш комітет мусить розглядати. От я от зараз про вже достатньо гучну і дуже якось така нефайно пахнучу справу, яка розпочалася десь вчора. Є така Національна асоціація підприємств оборонної промисловості, там дуже багато, входить туди серйозних виробників, і Укрспецсистем, і
Довіру, навіть кабалучними партнерами є. І там є Сергій Пашинський, він і очолює це все. І тут раптом до нього приходять правоохоронці про нафту Курченка, оцього кіндер-сюрприза, фактично російську нафту, приходять з кейсом десятилітньої давності. І навіть наївні люди скажуть, ну слухайте, якщо у вас були якісь там підозри, ви мали пройти в будь-який день протягом останніх 10 років. Чому раптом це саме в той момент, коли починаються резонансні речі оці з Лієвим, Львівським арсеналом, з тим всім іншим? Кажуть, дурно пахне, виглядає на політичні переслідування або ще щось. Ну, отак, так журналістко і суспільно це сприймається, оці всі маски-шоу. А вони сьогодні продовжилися, бо прийшли ще до інших виробників, які, зокрема, плитоноски роблять, і бронеплити, і так далі. І все це паралізує наше національне оборонне виробництво. І бачите, воно ніби правоохоронний комітет десь зліва сидить, а стосується оборонки, і це пряма ваша відповідальність. От в цьому кейсі, ну, от з Пашинським і історією десятилітньої давності кіндер-сюрприз і нафта. Ну, якусь ваш погляд, ви і... І юридично можете на це подивитися і політично, і як член комітету. Ну, ви знаєте, якраз оцей кейс, ми вчора, ну, як я вже сказав, було визнане засідання комітету, і ми в дорозі якраз отримали також засобів масової інформації, інформацію з цього питання, і також між собою дискутували, і виникало запитання, чому саме по такій старій схемі, по справі, чи там якісь підозрах, які були ще Курченко, вже в Україні 10 років немає, Курченка, да, хтось там якісь питання виникають до Пашинського. В той час, коли ну, вже як член оборонного комітету можу сказати, що я думаю, що питання можуть бути більш свіжіші, тому що з ким так компанії, які входять в орбіту цього колишнього політика, нинішнього бізнесмена, вони достатньо потужно працюють, в тому числі з Міністерством оборони. Я думаю, що в п'ятницю, коли чи в четвер буде, і в четвер чи п'ятницю засідання в форматі вживу, я думаю, ми це питання також торкнемося. І загалом я з вами погоджуюсь, що комітет мав би хоча б загальне розуміння мати від правоохоронних органів, чому ті підприємства, які реально працюють, які реально щось допомагають і роблять поставки, вони дуже часто отримують якусь фактично таку перешкоду своїй діяльності. До речі, ми, коли, пам'ятаєте, була ситуація з засобами зв'язку, з радіостанціями, з тепловізорами, Арчер і так далі, ми і тоді дійсно в рамках міжнародного правового співробітництва були певні процесуальні дії. Ми викликали представників Державного бюро розслідування і Національного антикорупційного бюро, і тоді, скажімо так, в результаті закритого засідання комітету ми прийшли до такого консенсусного рішення. Ми побачили, що в рамках, скажімо, певних правових процедур дехто намагається впливати на своїх конкурентів. І ми це, як вже комітет, який має більш широку інформацію, підсвітили для правоохоронних органів, і це вся ситуація швидко вирішилася. Я думаю, що ми на комітеті ці питання будемо також розглядати, і я думаю, що дійсно, напевне, ще треба проводити засідання, яке стосується таких резонансних справ щодо бізнесу і щодо ну, не відсутності відповідей у суспільства на ті приклади, які ви називали. Пане Федоре, на закуску такої трошки шекспірівської нотки додам. Просто останнє власне запитання. Ну, знаєте, як там було в Отелло, коли він задусив Дездемону. Ну, Мавр зробив свою справу, Мавр може піти. Мар'яна Безугла, яка лягала спати і вставала зранку з криками «Долой Залужного», ну, це і є той Мавр, зробив свою справу і має піти. З фракції вона пішла. А от з комітету, про що говорили багато депутатів, і ви в тому числі, ніяк воно не голосується. То чого Мавр не може вже піти, який задусив Залужного? Ви знаєте, я думаю, що це ну, не то, що маленькі перебільшення, це взагалі нічого спільного з рішенням про відставку головнокомандувача немає, діяльність моєї колежанки. А чому рішення не ухвалюється, мені складно сказати, коли виносилося на розгляд парламенту, я за нього голосував, на превеликий жаль. Ну, знаєте, тут є багато таких моментів, але це рішення не набрало достатньої кількості голосів. Я думаю, що воно ще буде актуально. Ну, нелегка у вас робота, пане Федоре, дякуємо за всі роз'яснення, акценти. Федір Веніславський, народний депутат, член комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки, був для нас, для глядачів, ФМ Галичина аналітика. Підпишіться і будете знати більше і, головне, розуміти все, що твориться довкола нас. Пане Федоре, дякую, до нових зустрічей.